Військово-повітряні сили НАТО тренуються. Понад 100 літаків піднято в небо над північними районами Швеції, Фінляндії та Норвегії. Навчання триватимуть до кінця наступного тижня. Їхні учасники – екіпажі з 9 країн Альянсу. Це понад 3,5 тисячі вояків. Міноборони Росії тим часом раптово оголосили перевірку боєготовності в Центральному військовому окрузі. Про це повідомив керівник відомства Сергій Шойгу. В російських навчаннях беруть участь авіація та війська протиповітряної оборони. Маневри триватимуть 3 доби.